Почнемо з того, що події навколо міністра економіки Айвараса Абромавичуса говорять про те, що потрібно негайно припинити антиурядову істерію. Ми розуміємо, що інформаційну атаку проти Кабінету міністрів ведуть безвідповідальні політики, які женуться виключно за своїми дешевими рейтингами. Хочу нагадати, що Революція Гідності, Майдан 2014 року є прямим наслідком безвідповідальності ось таких політиків у 2005 році, які прийшли до влади після перемоги помаранчевої революції. І хочу зазначити, що ось така безвідповідальність сьогодні призведе не просто до третього Майдану чи якихось перевиборів, а просто до знищення держави України. Саме тому наша команда докладе усіх зусиль для того, щоб Кабінет міністрів, український уряд працював стабільно однією командою. Ми не будемо підтримувати відставку міністра економіки Айвараса Абромавичуса. Закликаємо всіх колег по коаліції допрацювати додаток до коаліційної угоди, де ми маємо визначити конкретні завдання на 2016 рік, конкретних виконавців як серед членів Кабінету міністрів, так і серед фракцій коаліції і навіть окремо до кожного народного депутата. А також ще раз закликаємо всіх фракцій коаліції подавати свої пропозиції на вакантні посади в Кабінет міністрів, щоб це було прозоро, публічно, і, власне, вже приступати до роботи, продовжувати ті реформи, які ми почали минулого року.